припадемо топкратом і засипати сюди щебень. 4 квітня на вулиці Річковіщо в районі Вокзальної було зовсім не нудно. Жителі гуртом міскували, як витягнути вантажівку із ями, що, ймовірно, утворилася внаслідок прориву каналізаційної труби. Там водопровод, у нас йде каналізація. На приїзд комунальників чекають вже годину, тому вирішують боротися з лихом самотужки. 101, я зробила перший дзвінок, 18.54 я познайомлю, не знайомлю, 18.58 я зробила перший дзвінок. Час назад, ніяких движень, от поліція перша приїхала. Можливе збільшення провалля не лякає чоловіків. Вони швидко знайшли тягач та з його допомогою витягнули на світ Божий вантажівку. Ще година маніпуляції, автівка покидає небезпечну зону. В проваллі величиною з легковик тече вода. Чи це комунікації білоцерків води або звичайне підтоплення, напевно, будуть розбиратись комунальники. Коли знайдуть час приїхати на місце події. Дмитро Ніжельський, новини, телеканал «Крокус».